Так, добрий день, з вами Мазур Ярик. Я сьогодні в Херсоні на центральному ринку. Ринок. Отакий красивий у нас це вхід. Пройдуся по овочах, фруктах. Такий помідорчик 10. А по чому у вас оцей? Бо хочу знати, по чому воно? 20 гривень. А сині такі? 10. Така 20 гривень покіночка. Бачиш, яка гарна? 60 гривень. А інжир по чому? Інжир 150 кілограм. 150, інжир такий. А це? 65 персиків. Нектарин. Дуже гарна. Така от 20 гривень. Гірочок 20. 50. Чарі 50. 50. Ялта, помідор 30, 65. Капуста 10, цибуля 8. Огірок 15, сині 10, білозірка 15. Червоні 20, 25, рожеві помідори. Мене вроді замітили, але я помаленьку буду казати хоч по чому, що є. Щоб ціни різнялися, я б не сказав, що великі ціни різняться на базарі розріб і може там на фрукті чи на таких. А так, брокколі 25, цвітна 25, картошка від 9 до 10, ну, капуста 10. Отакі ціни. Так що, кажу, цибуля 8-10. Такі гарні квіти. 10 гривень. Ну, дуже красиві, бачите? Я тебе хочу сказати, не шукати. Це ж це не тюльпани? Сорта. Це мій ящик, да? Да. Такі по 25. Красавиці. Бачите, які різні теж є. Дуже ви погляд. Великі квіти. Навіть, то певно, якісь карликові у вас, ні? Оце... Тобто, можливники чи... Да. Різні там різні. Також. І ті, що варто, і ті, що... Красавиця. Ті, що по крові. Деякі ціни я просто покажу знизу. Неохота ходить. Просто я поїхав по ділу, думаю, зайду, гляну, які ціни. М'ясо теж ходили дивитися. М'якоть від 120 і вище. Сало від 60 до 120. Це на ринку Херсон. Такий гарний у нас ринок, як бачите. Пишіть, будь ласка, просимо. Або центральний ринок. Не дуже різняться по овочах. Думав, буде більше, ні. Ну, це південь. У нас овочів багато. Так що не різниця, ціна дуже велика. Щоб сказати дуже велика, не дуже велика. На цьому я, певно, буду закінчувати. Зараз знімлю відео в Копанях. Дивимося і ставимо Ярику лайки.